Час новин на UA Житомир. В студії працює Олена Ваховська. У випуску на вас чекає наступне. Житомиряни почали отримувати нові платіжки за споживання електричної енергії. Судове засідання у справі про вбивство бердичівлянки Юлії Козак перенесли на 4 березня через відсутність свідків. Житомиряни почали отримувати нові платіжки за споживання електричної енергії. У порівнянні з грудневими у них є зміни у зв'язку з розподілом функцій між Житомиробленерго та обласною енергопостачальною компанією. Які саме зміни відбулися, дізнавались наші кореспонденти. Житомирянин Едуард прийшов до офісу районних електричних мереж з новою платіжкою. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, отримали нову квитанцію? І тут не зрозуміло, другий рахуночок якийсь стоїть. То як воно, що воно, які тарифи у нас сьогодні? Це розрахунковий рахунок змінився, так? Раніше ви сплачували за електроенергію в АТ «Житомиробленерго». Зараз змінився у нас. Ви сплачуєте в організацію ТОВ «Житомирська обласна енергопостачальна компанія». І зараз уже нові реквізити на оплату. 1 січня 2019 року. Зверніть, будь ласка, увагу, є ЖОЕК і Житомиробленерго. Якщо у вас квитанція станом на 1 січня, ви оплачуєте на ЖОЕК. Якщо у вас заборгованість, на Житомиробленерго. Тобто це з три реквізити оплачувати треба, це вже за новий період? Так, звичайно. Ага. Все добренько, зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Будь ласка. Так, приймай купюру. Так. Населення. І щитуєте штрих-код. При сплаті за спожиту електричну енергію необхідно звернути, по-перше, що квитанція прийде від ТОВ «Житомирська обласна енергопостачальна компанія», а по-друге, змінились реквізити. Тому чи в банківських установах, чи за допомогою інтернет-банкінгу необхідно уважно приділити свою увагу на реквізити. Тому що потім не було виникало питання щодо повернення коштів від АТ «Житомиробленерго». У наших платіжках внизу будуть зазначатися телефони кол-центрів як Житомирської обласної енергопостачальної компанії, так і АТ «Житомиробленерго». Всі питання, якісь це щодо показів лічильника, наші споживачі, як і раніше, звертаються до АТ «Житомиробленерго» та представництв районів електричних мереж щодо сум оплати до нашої компанії, як і на нас в електронному вигляді, так і в письмових зверненнях, а також в кожному районі нашої області є наші представництва, які знаходяться теж за адресами, де це район електричних мереж. Якщо буде переплата у споживача, візьмемо побутового споживача, правильно було зрозуміло, це є переплата. Тобто, одним словом, кредит у бухгалтером, як визначається. Да? Ну, переплата, значить, споживачу треба написати заяву, ця переплата автоматично перейде на Житомирську обласну енергопостачальну компанію. Якщо дебіт, значить, буде виставлено рахунок. Тобто заборгованість. Стара заборгованість, яка була за АТ «Житомиробленерго», перейде додатковий рахуночок до оплати. Крім того, що прийде в нього за поточний розрахунок Житомирської обласної енергопостачальної компанії. Ті споживачі, які на вільних цінах, значить, вони платять оператору системи розподілу напряму. Ми виставляємо рахунок і здійснюють оплати, йдуть на АТ «Житомиробленерго». Тобто це юридичні споживачі? Це юридичні споживачі, як би коли сказали, вони розділились малі непобутові і вільні ціни. Це тільки вільні ціни, бо малі непобутові споживачі – це є універсальна послуга. Вся універсальна послуга платиться на Житомирську обласну енергопостачальну компанію. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини UA Житомир. Поліція Житомирської області розпочала два кримінальних провадження за фактом подій під обласною радою, які сталися 7 лютого. Про це нам розповіла представниця поліції Житомирщини Алла Ващенко. Йдеться про намагання представників організацій «Братство та традиції і порядок» прорватися на сесію обласної ради, а також про дії цих же людей біля офісу партії «Батьківщина» у Житомирі. Поліція розпочала кримінальні провадження за ознаками правопорушення, передбаченого статтею 296 «Хуліганство». Кримінальні провадження розпочаті як за подіями поблизу і в приміщенні обласної ради, на сесії обласної ради і поблизу приміщення облдержадміністрації, так і за подіями поблизу офісу однієї з політичних сил. Наскільки їх відпрацьовували?
На даний час два кримінальних провадження, у рамках яких встановлюються причетні особи і, відповідно, будуть притягуватись до відповідальності за хуліганські дії. А чи були вчора затримання за цим фактом? І якщо їх не було, то чому не затримали одразу на місці? Зважаючи на резонансність подій і на те, що за нашими оцінками, за нашою інформацією, ці дії вчинялися саме для того, щоб спровокувати поліцію на якісь силові дії. На вчорашній день затримання не проводились, але всі дії, які відбувалися, фіксувалися відповідними службами, і на даний час вже триває обробка записів, а також інших моментів, які фіксувалися. Чи є вже встановлені особи, які здійснювали дане правопорушення, враховуючи те, що більшість з них була в балаклавах, і через балаклаву особи встановили наші? Слідчі дії тривають. Нагадаємо, учасники акції пошкодили двері приміщення обласної ради та побили скло, а також закидали офіс партії «Батьківщина» димовими шашками. Вони вимагали розслідування аварії, у якій депутат Дмитро Кропачов фігурує у якості свідка. Зазначимо, авто депутата облради від «Батьківщини» 24 листопада потрапило в аварію, в якій загинула 60-річна жінка. Далі нагадаємо, як розвивалися вчорашні події. З приводу того, що є в райдержадміністрації людина, яка не понесла покарання за ДТП. В населеному пункті швидкість 50 км, не більше. Автомобіль їхав швидкістю більше 150 км. Від ДТП тіло жінки розірвало. По сьогоднішній день ця людина обіймає свою посаду. До учасників вийшов керівник Нацполіції в області В'ячеслав Печененко, який вислухав вимоги присутніх і провів їх до сесійної зали. І так, як ви кажете сьогодні, це слідчі органи. Тому хто їм заважає? Після обговорення ситуації по депутату Кропачову була оголошена на сесії обласної ради перерва, під час якої відбулася бійка між учасником події та депутатом облради. Заступник міського голови Дмитро Ткачук розповів, скільки коштів витратили на поточний ремонт доріг у Житомирі. Нагадаємо, з 7 по 8 лютого у Житомирі комунальники латали на дорогах вулиць Київської, Великої Бердичівської, Грушевського, Покровської та по проспекту Незалежності. Скористалися цією нагодою, запустили навіть асфальтний завод, щоб по максимуму ліквідувати оці от проблеми. Станом там на вчорашній день був десь орієнтовний обсяг порядка 200 квадратів. Це не планові якісь роботи. В таких погодних умовах робити якісний ремонт апріорі неможливо, але оцінюючи ті витрати, які несуться на ці проведені робіт, і ті потенційні збитки, які можуть бути надані там приватним автомобілям, житомирян, там і комунальному транспорту і так далі, тому ми вважаємо, що це є доцільно і раціонально. Про кошти тут зараз якби говорити поки що важко, тому що спочатку робляться роботи, бо вони йдуть поточними. Тобто це не є планомірні, там заміряли, що це яма метр на метр, от у неї є розцінка. Реальні цифри, там, яка буде озвучена, вона буде трошки пізніше, але орієнтир це десь порядка 100 тисяч гривень. Це орієнтири, це не роботи там по ремонту, які ми склали, кошторис, проєкт і все. Тобто це ліквідація от робіт для того, щоб мінімізувати потенційні втрати. На цих кадрах працівники КП УАШ латають ями на дорогах. Ці кадри ми відзняли 7 лютого. Четвер-п'ятниця в нас запустився асфальтний завод, і ми вже гарячим асфальтобетоном виконуємо заходи з ліквідації аварійної ямковості по центральним вулицях міста. Ми плануємо на цих два дні захопити Київську, Покровську, проспект Незалежності частково, вулицю Театральну, Вітрука. Працює 4 бригади. Біля кожної з бригад машина, так, каточок, плюс хлопці беруть там віники, повітря дуйки, щітку тракторну. Скільки коштів на це виділено? Я думаю, це будуть незначні кошти. Це буде в рамках якби коштів, виділених на поточний ремонт вулиць міста Житомира. Але в даному випадку це заходи з ліквідації аварійних.
Судове засідання у справі про вбивство бердичівлянки Юлії Козак перенесли на 4 березня через відсутність свідків. Нагадаємо, засідання розпочалося о 16:30 у Богунському районному суді. У вбивстві жінки звинувачують її чоловіка Святослава Козака та його сестру Світлану Кустовецьку. Нагадаємо, що Юлію Козак знайшли мертвою 18 січня 2018 року. Попереднє засідання суду відбулося 10 січня. На підставі викладеного, керуючись відповідними нормами КПК, ухвалив продовжити на 60 днів строк дії запобіжного заходу тримання під вартою обвинуваченому Козаку Святославу Володимировичу до 9 квітня 2019 року включно, продовжити на 60 днів строк дії запобіжного заходу цілодобового домашнього арешту обвинуваченій Кустовецькій Світлані Володимирівні до 9 квітня 2019 року включно з застосуванням електронного засобу контролю за адресою Житомирська область, місто Бердичів, вулиця Пянковська, 40/75. Продовжити покладені на Кустовецьку Світлану Володимирівна наступні обов'язки: не відлучати з населеного пункту за постійним місцем проживання без дозволу суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, прибувати до суду за кожною вимогою, утримувати свій спілкування з іншими учасниками кримінального провадження, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Ухвала оскарженню не підлягає. Сюжет про це дивіться у випуску новин о 20:30. На цю годину це вся інформація. Наступний випуск новин очікуйте о 20:30. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Далі про погоду. З вами була Олена Ваховська. За інформацією синоптиків, завтра, 9 лютого, у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі сягатиме 4 градусів нижче нуля, вдень 1-2 градуси з позначкою «плюс». У Житомирі вночі очікується від -2 до -3 градусів, вдень від 0 до 2 градусів з позначкою «плюс».